Пані Маргарита – пенсіонерка. Жінка скаржиться. Отримує мізерну пенсію, більшу частину якої витрачає на ліки. А з недавніх пір ще неабияк по кишені б'є плата за проїзд у автобусах. Адже водії вимагають повну суму за проїзд з Кольчина до Мукачева. Я їхала 24-го числа автобусом Кольчино-Мукачево. Мені водій при виході сказав, що ви що, не знаєте читати? Тут є постанова, вам треба платити. А я кажу, яка постанова? Хто тут ту постанову дав? Нам дали таку постанову платити. А ні, йдіть до начальника. Жінка каже, платити не проти, але тільки якщо водії видаватимуть квитки за оплату проїзду. Також звернулася до диспетчера з проханням ознайомитися із постановою, яка регулює перевезення пільгових категорій. У відповідь почула наступне. А він тоді сказав, ну ви знаєте, ми не маємо такої постанови, ми не давали таку постанову, але ви, каже, повірте, і нам, це тяжка ситуація, треба платити. Я кажу, я не проти платити, треба буде платити, я буду платити. Ну, кажу, приймуть міри до тих, кодавсісю. Прошу, і плюс до того, кажу, я буду платити, але найдадуть і білети, кажу. Обурені ситуацією і інші громадяни пенсійного віку. Кажуть, за проїзд платити доводиться. На сільському платимо. Платимо, бо вони інакше не хочуть брати на автобус. А яку суму платите? Ну, половину стоїмості білета. Скільки це? Ну, якщо 6, то 3 гривні. Вони показують бумажки, що їм дають зверху, щоб повну стоїмость платили пасажири. Пенсіонери, самі пенсіонери. У диспетчерській службі пасажирських перевезень кажуть, посилаються на 2016 рік, коли були проголосовані зміни до деяких законодавчих актів. Там змінилися правила надання послуг з перевезення пільгової категорії населення. Як змінилися? Всі відшкодування по цьому нововведенню переклалися на місцеві бюджети, на розпорядників місцевих бюджетів. Це сільські, селищні, міські ради. Вони повинні забезпечити, розробити методику, як будуть відшкодовуватися і як будуть далі відбуватися дані перевезення. З перевізниками була домовленість, що у 2016 році пенсіонерів будуть перевозити безкоштовно, поки не буде чітких правил надання компенсацій. У 2017 році коштів ні в районних, ні в обласних та державних бюджетах на відшкодування не закладено. Перевізники вирішили призупинити тимчасово перевезення пільговиків до врегулювання процесу відшкодування, каже пан Георгій. Я як районний депутат всіляко буду підтримувати і голосувати того, що пільговим проїздом у громадському транспорті повинні користуватися всі категорії, 28 категорій. Якщо будуть знайдені кошти, це буде забезпечено у повному обсязі, звичайно. Я думаю, мене підтримують і колеги по районній раді. Я дивлюся, що це неправильно з одної точки зору. Ну, з другої точки зору, якщо, допустимо, ми перевозимо пасажирів безплатно, нам держава повинна компенсувати. З нами ніхто договір не заключає. З 2014 року, з 4 квартала, нам на даний момент не перерахували ні одної копійки. Чи знайдуться кошти для компенсації перевізникам та коли усі пільгові категорії зможуть їздити безкоштовно, питання залишається відкритим.